Нотр-Дам-де-Парі вистояв завдяки хоробрим французьким пожежникам. Подробиці порятунку реліквії розповів очільник французького МЗС. Виявляється, вогнеборці зайшли всередину собору за 15-30 хвилин до його повної руйнації і почали гасити зсередини. Завдяки цьому пам'ятку архітектури і цінності вдалося зберегти. Тим часом французька поліція назвала попередню причину пожежі. Кажуть, наймовірніше – це випадковість. А версію про навмисний підпал категорично спростовують. Люди ж продовжують збирати гроші на відновлення Нотр-Даму. Вже є майже 600 тисяч євро. Останні новини про пожежу в соборі дізнавалась Марта Вишневська. Розпач та печаль панують у всій Франції після сильної пожежі у Нотр-Дам-де-Парі. Найгірше нині невідомість, адже поки не ясно, наскільки сильно постраждали кам'яні конструкції. Зараз у соборі працюють фахівці, які намагаються укріпити будівлю, аби уникнути руйнувань всередині. Територія навколо оточена поліцією. За попередніми оцінками, на відновлення собору може піти від 10 до 15 років. Сьогодні я дуже урочисто заявляю, ми відбудуємо собор разом. Це без сумніву частина долі, частина французької долі. І ми це зробимо впродовж наступних років. Ми звернемося до найяскравіших талантів. Багато людей зроблять внески. І ми відбудуємо Нотр-Дам. Французам співчуває увесь світ. Станом на зараз бізнесмени та звичайні люди вже зібрали на відновлення собору сотні мільйонів євро. Ми запустили сайт, де можна надіслати кошти для відновлення собору. Це може зробити кожен. З минулої ночі ми зібрали вже 600 мільйонів євро. Жодних причин вважати, що це був навмисний підпал, у поліції наразі немає. Ймовірно, зайнялося під час реставрації будівлі. Втім, у паризькій прокуратурі попереджають, розслідування буде тривалим і складним. Попереду допити працівників з 5 компаній, які ремонтували дах собору до пожежі. Все вказує на те, що це був нещасний випадок, але у будь-якому разі зараз справу розслідують 50 фахівців, і згодом ми скажемо всю правду. Вогонь гасили 12 годин, дах і шпиль згоріли. Поливати з літаків було неможливо, тонни води, які при цьому зазвичай скидають, могли зруйнувати будівлю. Втім, пошкодження інтер'єру вдалося звести до мінімуму завдяки особливому плану пожежників. Вони врахували, що зайнялися дерев'яні крокви даху, під якими кам'яне склепіння. Тож гасили лише зовні, а склепіння частково захистило внутрішні приміщення і від вогню, і від води. Найцінніші зі святинь, які зберігалися у соборі, терновий вінець і частину хреста, на якому розіп'яли Ісуса, вдалося врятувати. Їх відвезли до мерії Парижа, згодом передадуть до Лувру. Пожежа у Нотр-Дам-де-Парі затьмарила всі політичні новини і протести жовтих жилетів і суперечки. Я хочу розридатися. Я побачила по телебаченню, як горить собор, і прийшла сюди. Мене не вистачає слів, аби сказати, наскільки я приголомшена цією звісткою. То масові протести і безлади, тепер ось ця біда. Для Франції це занадто. Собор Паризької Божої Матері – кафедральний храм французької столиці, закладений у 12 столітті королем Людовіком VII. Основну частину зводили майже 100 років, потім добудували та прикрашали аж до 19 століття. Собор став однією з найвідоміших історичних пам'яток світу, а також джерелом натхнення для цілих поколінь митців. Марта Вишневська, Факти, ICTV.